Молоді та амбіційні. У Вінниці 36 випускників шкіл склали присягу кадета. 18 хлопців та стільки ж дівчат вирішили пов'язати своє життя з професією поліцейського. Протягом 3 місяців учні вивчали тонкощі роботи правоохоронних органів для того, щоб вже цієї осені вступити до закладів вищої освіти системи МВС. Детальніше розкажемо у сюжеті. Героям Україні! Героям слава! Вільно! Вільно! 18 хлопців та стільки ж дівчат вишукувалися на плацу. Усі вони – випускники вінницьких шкіл. Та замість розкішних суконь та елегантних костюмів – вдягнуті у поліцейську форму. Упродовж 3 місяці вони вивчали тонкощі роботи правоохоронних органів, аби вже восени вступити до закладів вищої освіти системи МВС. Для захисту прав і свобод людини. Для захисту прав і свобод людини. Бути чесним. Бути чесним. 36 школярів вирішили пов'язати своє життя з професією поліцейського. Сьогодні ж випускники дали кадетську обітницю. Серед них майбутня курсантка Віолета. Розповідає, любов до професії їй привила мама. У мене мама давно працює в поліції з 96-го року. І я з самого дитинства з цим спостерігала, і мені якось цікаво так от було. Тут я дізналася також багато чого нового. По-перше, про більш поглиблено про структуру поліції, про певні підрозділи. Поки кадети виголошують свої обіцянки на плацу, з трепетом та хвилюванням за ними спостерігають їх рідні, кажуть, з гордістю приймають рішення дітей стати поліцейськими. З повагою відноситись так до будь-яких процесуальних сторін у провадженнях. От і напевно саме основне дотримуватись закону. Тому я хотіла, щоб він попробував, чи він витримає це навантаження, чи не витримає. Що він сам пройшов комісію і попробував. Я йому казала, розчитується та сама армія, та сама казарма і сильні навантаження. Щоб не було так, що дитина поступає, а через місяць плаче, і я вже не можу, і я не хочу. Молодіжний кадетський проєкт стартував на початку лютого на базі головного управління Вінницької поліції. Випускники протягом 3 місяців навчалися абсолютно безкоштовно. За цей час вони займалися з викладачами, спортивними інструкторами та тренерами за методиками, що використовують у закладах Міністерства внутрішніх сил. Тож далі на них чекає вступ до закладів вищої освіти системи МВС. Вінницька поліція готує для себе, як кажуть, заміну, поповнення наших лав. Навчання триває 3 місяці, з ними займаються найкращі наші викладачі. Вони пройшли медичне обстеження, тестування, тобто вони вже повністю діти, які відібрані для того, щоб складати іспити в вузах системи МВС України. Цей соціально-молодіжний проєкт є першим в Україні, який пілотується у Вінницькій області. Перші поліцейські кадети ініціювали створення символічної алеї слави кадетського корпусу поліції. Тож на завершення посвяти висадили саджанці дуба як символ сили, міцності та гідності. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».